Прошу народних депутатів голосувати. За 284. Рішення прийняте. Вітаємо Андрія Володимировича Парубія з обранням на посаду Голови Верховної Ради. І я переконаний, тут, в тому залі, ми будемо діяти, як і діяли всі разом. Я не буду давати голосних обіцянок і говорити голосних слів. Своєю роботою, я переконаний, я продемонструю, що ми зможемо, щоб парламент і надалі залишався одним ключовим центром прийняття рішень в державі, і щоб спільно ми змогли добитись нашої перемоги, перемоги України. Дякую вам. Андрій Парубій не просто був на Майдані. Він жив на Майдані. Він був Майданом насправді, бо Майдан був в ньому. Його знав там кожен. Кожен міг бачити його силу духу. Саме він створював сотні Майдану. Саме він був головою самооборони Майдану. Саме він в найекстремальніших умовах і в найекстремальніші часи, коли здавалося, що Майдан може затухнути, приймав екстраординарні рішення. І Майдан жив. Саме він був там поранений. Саме він відразу після Майдану опинився в епіцентрі війни, коли став секретарем Ради національної безпеки і оборони. Ви знаєте, напевно, є політикани в політиці, які завжди керуються, як би когось підставити і як вигідніше виглядати сьогодні. Є політики, які думають про свої рейтинги, які думають про перевибори, про владу. І є державники, які думають про країну, які думають про її майбутнє, які готові принести свої амбіції і бажання влади в жертву інтересам цієї країни. Андрій Парубій серед українського політикуму є таким державником.